Повернулись переможцями. Буковинські спортсмени здобули золото, срібло та бронзу на чемпіонаті світу з греплінгу у Греції. Яким був їх шлях до п'єдесталу, дивіться у нашому сюжеті. На грудях Олексія Болбочана виблискує золота медаль. Юний спортсмен посів перше місце на чемпіонаті світу з греплінгу. У мене було вагові 9 суперників, було у мене 3 бої. Перший був з казахом, казах виграв швидко, за 30 секунд придушив його. Другий бій був з іспанцем, я теж його виграв доволі легко, 12-1. І третій у мене бій був з українцем, з тінійців. Я теж нормально виграв. Шлях до п'єдестала тернистий. Аби вибороти омріяні нагороди, спортсменам доводиться проходити довготривалу та виснажливу підготовку. Змагання були досить важкі, готувалися ми ціле літо. І після літа готувалися дуже довго. Дорога в нас займала 30 годин. По приїзду ми отримали бейджики та наступний день вже виступали. Готувалися часто, старалися найчастіше. Перед першим поєдинком я, звісно, переживав, але вже потім подалі всі наступні. У мене їх було всього 7, вже було звично, як на змаганнях. 7 поєдинків тривали 2 дня. 4 поєдинки в один день в одному розділі і 3 в іншому дні. Підтримка є важливою. Буковинські спортсмени, які повернулись з нагородами із Греції, в один голос кажуть, емоції та поради рідних людей надавали їм сил. Було багато підтримки зі сторони друзів і вітання були. Дуже приємно. Всі, хто тут є, навіть більше, можливо, мене привітали і підтримали мене. Батьки були дуже раді, що у мене таке досягнення. Тато взагалі перегав, скакав від радості. Протягом літніх місяців спортсмени двічі проходили навчально-тренувальні збори у Вижниці. Перша – це на спортивній базі «Богатир», друга – над Чернишем. Ми організували навчально-тренувальні збори «Спорткемп», де долучили багато спортсменів з різних регіонів та прийшли підготовку до цього старту. Чемпіонат світу з греплінгу цьогоріч відбувся у грецькому місті Лутракі, де українська команда посіла перше загальнокомандне місце серед 19 країн. За цей рік команда України змогла посісти перше місце тільки в U15. Саме за моїм керівництвом, виходить, наша команда посіла перше місце. Тому для мене це є велика гордість. Я пишаюся всією збірною і велика подяка всім тренерам з усіх куточків України, що змогли в такий важкий дійсно час з проблемами і в тренувальному процесі, з проблемами і в фінансовому плані, змогли вивести дітей та виступити на цих змаганнях. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.